Вітаємо, друзі! Продовжується ранок на М-студіо. Як ми обіцяли, повертаємося з гостем. Сьогодні це Павло Мельник, юрист. І будемо говорити про мовний закон, про який говорять просто всюди, з екранів телевізорів, в соціальних мережах і так далі. Будемо дізнаватися, хто ж, де і як зобов'язаний розмовляти українською. Доброго ранку! Добрий ранок. Ну і все ж таки, от звичайно, закон прийняли, почалися різні, так би мовити, страшилки, залякування, все. Від сьогодні виключно українська, всюди, у всіх сферах. Друзі, угорці б'ють на сполох. Все закінчилося. Чи це правда? Чи все ж таки, от що їм робити? Варто переживати? Не варто переживати. Закон вчора прийнятий, він ще поки що не опублікований. Є процедура його публікування, набрання законної чинності цього закону. І цим законом суттєво, на мою думку, не внесено зміни. Вони, ці положення, які зібрані в одному документі, вони раніше були зібрані в різних документах і по-різному трактувалися. Однак суть їх однакова. Стаття 10 Конституції говорить, що єдиною державною мовою є українська. Звичайно, держава поважає, повинна регулювати використання регіональних мов. І це використання на території України, воно регульовано окремим законом про національні меншини, воно регульовано також Європейською хартією регіональних мов, яку держава ратифікувала у 2003 році. Тому права всіх осіб, які право на розмовляти тою мовою, яку вони бажають, теж регламентоване. Закон, який вчора проголосований, він визначає порядок використання спілкування державною мовою в переважній більшості державних установ, оскільки держслужбовці обов'язково повинні використовувати державну мову. До державних установ, в тому числі і комунальних установ, використовується, в нас є суди, в нас є прокуратура, в нас є поліція, митниця і інші органи державної влади, які зобов'язані в спілкуванні використовувати державну мову, в засобах листування також державну мову. Якщо ми, цей закон також розширює свої функції і на наприклад, на ЗМІ, що, напевно, вас перша чергу стосується, це те, що розмовляти державною мовою, однак є зауваження про те, що на вимогу або на бажання сторони можна відповідати іншою мовою. Тобто не обов'язково, що це лише державна мова. Наприклад, якщо ми говоримо про засоби масової інформації, то, наприклад, кінотеатри, то вони можуть показувати до 10% фільмів іноземною мовою. Звичайно, з субтитрами на українську мову. Якщо ми говоримо про журнали, то, наприклад, 50% журналів повинно бути в продажу саме українською мовою. Якщо є іноземне видання, яке там видається в Україні, газета, наприклад, то вона може видаватися іноземною мовою, однак не менше одного видання тої самої кількості примірників повинно бути українською мовою. Тобто таким способом держава регулює це питання. І, звичайно, що будь-яка держава, яка захищає свою ідентичність, вона повинна такі вимоги приймати, відповідно, і в державі нав'язувати. Дуже багато зараз є в засобах масової інформації, там ми чуємо про те, що там всі повинні розмовляти, на роботу приймати. Такої вимоги немає. Є вимоги тільки що державних, комунальних установ, там, де дійсно є обов'язок спілкування державною мовою. Однак це не стосується приватного спілкування, не стосується релігійних обрядів, наприклад. Тобто там іде можливість спілкування і іншою мовою. От, наскільки я зрозуміла, тепер мова, вона причисляється до національної символіки. Тобто тепер буде покарання, якщо десь познущалися з мови. Яким чином це буде регулюватися? Тобто елементарний допис у соціальних мережах із наклепом на українську мову тепер буде каратися? Ну, перше, треба відзначити, що закон, що на сьогоднішній момент ми вже казали про це, він ще не набрав чинності. Він набирає чинності тільки після 2 місяців після його опублікування. Тобто це там орієнтовно може бути за 3 місяці, наприклад. Будь-яка відповідальність за ті чи інші порушення, вона відсутня протягом 3 років. Тобто 3 роки держава визначає строк для того, щоб навчити, дати можливість кожному знати мову на достатній кількості, на достатньому рівні. В попередній редакції, оскільки було перше голосування, вчора було друге голосування, в першій редакції мова стояла про кримінальну відповідальність за
за образу, от, за, там, наприклад, нав'язування там, другої державної мови. Однак в остаточній редакції вчора проголосованій вимоги кримінальної відповідальності немає, є тільки адміністративна відповідальність. Така відповідальність встановлена в розмірі від 3 там, закон тисяч гривень до 8,5 тисяч гривень, в залежності від категорії держслужбовця, який зобов'язаний це був використовувати і далі. І знову ж таки, ця відповідальність застосовуватися може тільки після 3 років. Держава в законі цьому визначила, що в цей перехідний період держава створить в кожному регіоні, в області, центри вивчення мов. Такі центри займатимуться безкоштовно навчанням державних службовців і всіх охочих. Тобто кожен громадянин, який бажає навчитися безкоштовно, може ці центри мов вивчення відвідувати і свій рівень української мови підвищувати до потрібного рівня. Тому в цьому не бачу перешкод. Повернемося знову до того, хто має володіти мовою. Наприклад, ситуація, наскільки я знаю, ресторани, кафе, заклади обслуговування там також мають розмовляти українською. Так. І якщо клієнт спілкується російською, чи от можна приходити обслуговуючому персоналу на відповідну мову? Сфери обслуговування, закон визначає, дійсно, що сфери обслуговування теж використовують державну мову у спілкуваннях. Визначається обов'язок працівника сфери обслуговування звертатися до споживача послуг державною мовою. Однак, якщо споживач бажає спілкуватися іншою мовою, і ця мова доступна, зрозуміла є відповідно наданню послуг, тоді нема проблеми, можна переходити на спілкування російською чи будь-якою іншою мовою. Однак обов'язок саме звернення особи, яка надає послуги споживачам, є саме державною мовою. Ну що ж, Женя, ти невдовзі почуєш не мужчина, а пане, чоловіче, що будете замовляти. Ну, але так. Я хочу наголосити, що це питання не є вчорашнього прийняття. Це питання було вирішено раніше в законах про захист прав споживачів. Там теж визначалося про те, що державна мова використовується в тому числі в закладах громадського харчування, в інших сферах обслуговування громадян. Тобто це питання вчорашнім документом саме врегульовано, зібрано всі ці речі в одному документі, для того, щоб не було потреби шукати їх в різних документах. Так само не було відповідальності. Тепер ця відповідальність вже покладається на конкретну особу, яка уповноважена Верховною Радою, який буде з питань мови, буде визначати його представники, будуть слідувати за цими порушеннями. Знову ж таки, навіть якщо порушення є, то це лише для першого випадку це тільки буде перевірка тієї особи, хто вчинив порушення в сфері мови, наприклад. Друге, це буде попередження, тільки третій випадок це може бути там відповідальність у вигляді штрафу. Тому тут нема хвилювання, оскільки досить довгий період часу для того, щоб людина могла навчитися досконало володіти цією мовою, там, наприклад, знати на достатньому рівні. Для того, щоб людину притягнути до відповідальності, хтось має це контролювати. Тобто, я вже вчора бачила дуже багато мемів мовні патрулі, знаєте, такі екіпіровані хлопці. От чи як воно буде насправді? Жодних патрулів і жодних там інспекторів, які будуть на вулиці ходити, закон не передбачає. Визначається виключно особа і її представники, це уповноважена особа Верховної Ради з питань мови, і її представники в регіонах, які відповідно реагуватимуть на звернення громадян. Ніякі перевірки вуличні, оскільки в приватних розмовах цей закон не застосовується, тому будь-які вуличні перевірки неможливі. Вони можливі тільки в тих установах, де є обов'язок. Обов'язок визначає державні установи і комунальні заклади. Тому це лише тільки чиєсь бажання там можливо налякати. Ще одне таке питання. От вчора також дуже багато інтернет-користувачів писали про те, що в обов'язковому порядку було наголошено про те, що українською мовою має володіти кожен народний депутат. Тобто, вже після голосування це не було забрано, була оця загальна така якась теза держслужбовців. От чи все ж таки передбачає закон, що українською мовою мають володіти і користуватися в обов'язковому порядку всі народні депутати? Закон чітко перераховує тих осіб, які обов'язково повинні володіти державною мовою. В цьому розділі, на мою думку, повинно було бути визначено щодо народного депутата, однак цей пункт зник.
остаточного голосування. Його остаточного голосування немає. Йде мова тільки про народних депутатів Автономної Республіки Крим, депутатів в місті. Тобто навіть обласних депутатів не зазначається чітко. Однак є інші вимоги цього ж закону, які вказують на те, що державні службовці зобов'язані спілкуватися державною мовою. Ми знаємо, що народні депутати є державними службовцями, відповідно, вони, на моє переконання, зобов'язані цей закон виконувати, відповідно, знати державну мову. Однак ми ж в цій ситуації маємо усвідомлювати, що спосіб контролю цих питань є досить важкий, оскільки вибори, і коли люди голосують за ту чи іншу особу, тут питання вже хіба судових процесів щодо зняття того чи іншого кандидата, якщо ви не володієте державною мовою. Закон теж визначає підтвердження рівня володіння цієї мовою. Це відповідний сертифікат. Обов'язку отримувати сертифікат народного депутата немає на цей момент. Тому, відповідно, як довести потім суді, що особа не володіє на достатньому рівні державної мови, це досить важке питання. Але, звичайно, що будь-який закон, який приймається, він в процесі потім змінюється, доповнюється, деякі положення його тлумачаться, тому я думаю, що з часом на це відповідь буде більш детально дана експертами. У мене ще питання. Коли от виникла нагальність, потреба в розробці цього закону, перші кроки, коли були до нього зроблені, і чи пов'язано це якось із законом Колісниченка-Ківалова? Розкажіть кілька слів про це, якщо можна. Конституція визначала у нас державну мову єдину в Україні. Так, однак до Конституції завжди повинен бути закон, який регулює, яким способом держава впливає на ці процеси. І такий закон, на жаль, в Україні був відсутній. Нам відомо про те, що у 2012 році такий закон був проголосований, де виник дуже багато суперечностей щодо цього закону. Хоча він був у 2014 році відмінений Верховною Радою, однак процес його неконституційності вирішувалося Конституційним судом. Тому у 2018 році він був визнаний неконституційним, і фактично ми на цей момент рік часу перебували в такому вакуумі, в якому відсутній був закон, який регулює державну мову, і статус цієї державної мови, і все-все інше. І порядок визначення, наприклад, рівня достатнього володіння державною мовою того самого держслужбовця. Нарешті закон визначений, маємо надію, що він буде прийнятий і підписаний всіма сторонами. Тобто, якщо повертатися до цього закону Ківалова-Колісниченка, то колись, якщо не помиляюся, 10%, якщо в регіоні володіє якоюсь іншою мовою, то мали право прийняти в тому регіоні якраз другу державну мову. І тоді це не було неконституційно. Ішла мова не про другу державну мову, ішла мова про те, що право спілкування і використання в державних установах. Я не скажу, що це є проблема зараз, тому що, як я наголосив на початку, є ж інші закони, які регулюють це питання. Хоча вчорашній проголосований закон визначає державною мовою українською. Однак закон про національні меншини, Європейська хартія регіональних мов, вона визначає право особи звертатися в тому числі до державних установ мовою, яка їй зрозуміла. Вже обов'язок держави, в особі державних установ, які маємо в Україні, є забезпечити зрозумілість мови, до якої звертаються до неї, забезпечити переклад, перекладача відповідно, і надати оцінку тій заяві, тому зверненню, листу, будь-якому іншому документу, яку особа звертається. Тому суті особливо не змінює це. Тому що право особи, будь-якої особи, навіть якщо вона розмовляє угорською мовою, російською, будь-якою іншою, право звернутися до державної установи залишається так чи інакше. Питання просто в тому, яким способом це робити. Питання в тому, скільки відсотків і чи потрібно в кожному регіоні визначати якийсь статус тій чи іншій мові. Цей закон це не регулює. Тобто держава не визначатиме статус якоїсь регіональної мови. Хоча закон вчора проголосований, визначає, що в процесі розробки буде також закон про регіональні мови, можливо, в тому числі, і порядок їх використання в кожному регіоні.
Ну, насправді, от вчора, напевно, не стільки українські соцмережі реагували, скільки російські. Трохи попереглядали коментарі. Східні сусіди, як завжди, більше цікавляться нашими справами. Ну, нічого, я думаю, що все буде добре, однозначно. Ну, і, як зазначив наш сьогоднішній гість, ще треба почекати, коли це все нарешті буде опубліковане. Ну, і відповідно вступить у силу. Так, Павло, наостанок, можливо, б підсумували, розказали, доповнили, що, можливо, ми упустили в нашій розмові. Державна мова – це є символ держави. Особа, яка проживає на території України і хоче бути достатньо, бачити і розуміти в державі, все, повинна знати державну мову. Тому це обов'язок кожного громадянина свідомого. Варто зазначити, що особа, яка теж бажає набути громадянство, теж обов'язково повинна знати державну мову, здати відповідний сертифікат, отримати. Це не стосується осіб, які є територією регіональні. Є виключення в цьому законі, що цікаво, для осіб, які є, в кому держава зацікавлена. Наприклад, це спортсмени, або це, наприклад, ми маємо ситуацію, коли наймали на посади державні іноземців. Там є спрощений порядок отримання громадянства, і закон визначає, що для цих осіб є рік на вивчення цієї мови. В мене ще запитання наостанок згадалося. Армія і релігія, там є якісь... В релігії не застосовується цей закон, в армії обов'язково застосовується державна мова. Як і в тих інших державних основах, які ми з вами наголошували. Я думала, що ти скажеш про Уляну Супрун, свою улюблену, про те, наскільки добре вона володіє українською мовою, хоча, в принципі, іноземка. Так, ми дякуємо нашому сьогоднішньому гостю. Дякуємо вам, Павло, за те, що завітали до нашої студії. Прощаємося з гостем, але не прощаємося із вами. Ранковий ефір на телеканалі М-Студіо продовжується.